Ще в березні поточного року розпочалася реформа місцевого самоврядування. Депутатами Верховної Ради, мешканцям Бессарабії була представлена концепція змін щодо децентралізації влади та розширення повноважень місцевого самоврядування. Так, згідно реформи, регіонам планується надати більше можливостей приймати рішення на місцевому рівні, керувати охороною здоров'я, комунальним господарством, освітою, гуманітарною сферою тощо. Планується сформувати пакет інструментів фінансового характеру, які дозволять регіонам заробляти гроші і частину з них залишати на місцях. Следующего года, если будет принят бюджетный кодекс налоговый, и даже если будет какой-то региональный фонд на базе Киева, он будет определен, исходя из количества территориальных громад, будет прописан отдельным додатком до бюджета страны в расчете на количество населения, а не из, как бы сказали, из расчета, кому больше, кому меньше. За нововведенням, у громади депутатів та виконавчої влади місцевого рівня буде право вирішувати, які саме питання у населеному пункті необхідно вирішувати у першу чергу, а які можуть зачекати. Віктор Мінчев зазначив, що процес децентралізації не вплине на реалізацію нині діючих важливих соціальних програм як обласного, так і державного рівня. Ті розходи, які були фактично произведені, будуть в той проектно-кошторисної документації будуть виключені, а залишаться ті розходи, які йдуть далі по проекту. За його словами, питання інфляційних процесів та знецінення національної валюти наразі досить актуальне, але поки невідомо, чи може це вплинути на реалізацію децентралізації влади. Ну, к сожалению, да, у нас все переводят на курс доллара, начиная от базарных цен на картошку и заканчивая этими самыми проектами. Да, есть эта составляющая, ее никто не скрывает, потому что все проектные работы идут из факта, так скажем, инфляции. Но все-таки мы живем при существующей нашей национальной валюте, и в принципе, вот сейчас в нашем счете в фонде развития около 9 миллионов гривен. Перший заступник міського голови зауважив, що до формування бюджету 2015 року варто підходити по-господарськи. Бажано витрати з нього направити на важливі життєво необхідні об'єкти, а не витрачати їх на дрібні. В чому смисл децентралізації? Будуть передані ті повноваження, які міста і села зможуть собі дозволити. И как было, как говорится, если хочет село содержать школу и садики, и у вас есть ресурсы, вы будете их содержать. Если нет, будет, есть уже закон о добровольном объединении граждан, то есть населенных пунктов и совместной деятельности. Віктор Мінчев також зазначив, що у процесі децентралізації є як позитивні, так і негативні сторони для формування бюджету міста. Зокрема, плануються окремі субвенції із державного бюджету, як для освітян, так і для системи охорони здоров'я, що збільшить відповідальність відповідних відділів в процесі управління питанням фінансування. І це спричинить процес повної комплектації навчальних закладів. В ближайшее время фінансове управління, ви, наша бюджетна комісія, будемо вже верстати такі канви нашого городського бюджету, де ми предусмотримо ті перекоси, ті дисбаланси, які ми бачимо, які були в 2013 році і були сьогодні. Наразі питання формування бюджету Білгород-Дністровського на 2015 рік потребує ретельного вивчення та розуміння, які саме об'єкти потребують першочергового фінансування. Іншими словами, необхідний господар міста, який не переслідуватиме жагу власного збагачення, а дбатиме про добробут територіальної громади. Я сподіваюся, що система децентралізації і передачі ресурсів на місцеві, так скажем, рельсы финансирования с передачей реальных полномочий, а не бумажных, и реальными деньгами, даст возможность со следующего года постепенно эти расходы на благоустройство города в целом, парки, скверы, освещение, дорожное хозяйство, увеличивать эти расходы по нашему городскому бюджету. Тетяна Бажинара, Анатолий Лукянчук, Бессарабія ТВ.